Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь телеканал Дніпро ТВ. Мене звуть Світлана Астахова. І я з задоволенням повідомляю, що наші студії поважний гість, економічний експерт Віктор Жих. Вітаємо вас, пане Вікторе. Дякуємо, що ви завітали до нас, до нашої студії. Сьогодні хочемо з вами важливу тему поговорити. Жінки. Жінки внутрішнього переміщення, про їхню долю, адже знаємо, що за опитуванням 75%, майже 75% безробітних становлять жінки, і з них велика частина якраз саме внутрішнього переміщення особи. При цьому розуміємо, що багато чоловіків зараз на фронті, і здавалось би, має бути нестача кадрів, і жінки могли б десь замістити так чоловіків. От як цей рівень, високий рівень безробіття серед ВПО жінок впливає на економіку нашої країни? Найголовніше, чи бачите ви, як виправити цю ситуацію? Ну, для того, щоб краще розуміти ситуацію, ми повинні подивитися на те, як розподілені в першу чергу вимушені переселенці. І ми побачимо, що це дуже нерівномірно розподіл по країні. В нашому регіоні досить значний, ну, більш ніж середній рівень людей, які переїхали. Це пов'язано саме з тим, що Дніпропетровська область безпосередньо поряд знаходиться з Донецькою областю, звідки люди фактично їдуть. Ті жінки, які приїжджають до нас з Донеччини, з великих міст, в першу чергу, Донецького регіону, бо все ж таки це дуже був завжди індустріальний регіон, дуже високо урбанізований регіон, і тому більшість населення – це є міське населення, а не села. Тому, в першу чергу, люди хочуть мати можливість працювати на тих роботах, на яких вони звикли більше працювати. Однак, з другого боку, люди, як то кажуть, сидять на чемоданах. Тобто є надія, що війна все ж таки завершиться, що завершиться відносно швидко. І люди, ну, нам трохи пересидіти. І, звісно, коли пересидіти, то треба щось їсти, треба працювати. Але вони не хочуть йти на роботи якісь такі, що пов'язані з дуже довгою роботою. Тобто йти на, скажімо, такі дуже постійні роботи. Бо вони все ж таки мають надію, що зможуть повернутися додому. І це значна частина людей. Чому ситуація саме пов'язана така з жінками? Ну, тому що дійсно більшість евакуйованих – це жінки та діти. Я сам особисто знаю чимало людей, де чоловіки пішли на війну, а жінки та діти поїхали, ну, хто поїхав до Вінницької області, хто поїхали за кордон, а хто поїхали до нас у Дніпропетровську область, це все ж таки велике місто, і досить непогано прикрито на сьогодні ПВО, і все ж таки ми маємо таку безпекову ситуацію значно кращу, ніж, наприклад, Краматорськ чи Константинівка. Але при всьому цьому все одно відіграє велику роль якісь проблеми психологічного плану, в тому плані, що люди не приймають ту реальність, які знаходяться, а чекають повернення, так? Звісно, люди чекають, люди хочуть повернутися до своєї домівки, люди хочуть повернутися до своєї роботи. І це психологічний фактор, який дуже сильно впливає на те, яку роботу люди шукають. Ми, якщо подивитися знову по регіонам, наприклад, ми бачимо, скажімо, Київський регіон, Київ, місто Київ і Дніпро чи Дніпропетровський регіон, то ми побачимо, що в Києві ситуація зайнятості, наприклад, для тих ж самих жінок, значно краща. Тобто там значно більше вакансій, ніж, скажімо, в Дніпрі. І це теж пов'язано таких на роботи, ну, це роботи в першу чергу які? Це роботи у торгівлі, це роботи, пов'язані на якимось підприємствах, ну, частково, може, і зайнятих з військовим виробництвом, але більше вони спрямовані на те, щоб щось збирають, тобто такі виробництва. Вони відносно не дуже складні і вони не передбачають, що люди мають дуже великий рівень фаху, тобто дуже
високий рівень підготовки. А Дніпропетровщина не може запропонувати достатню кількість таких робочих місць? Дніпропетровщина, звісно, не може зараз стільки запропонувати, скільки людей приїхало, бо до Дніпропетровщини приїхало значно більше по відношенню до населення, яке було, ніж, скажімо, в Київ і Київську область. Хоча дуже багато в Київ, але все ж таки Київ складніше. Там складніше з житлом, там більш дороге житло, ніж у Дніпрі. І тому все ж таки, і головне, що ближче. Дніпро ближче. Тобто люди відчувають, що вони не поїхали кудись далеко. Цей фактор ми маємо постійно, починаючи з 22-го року, навіть тоді, коли значна частина виїжджала за кордон, теж говорили, чому їдуть до Польщі, чому не їдуть далі, а тому що Польща ближче. Здається, ось-ось і повернешся. Так, так, так. Люди хочуть повернутися. Люди вважають, що от ми тут недалеко, ми тут якийсь там місяць чи два, ну, півроку. Ой, вибачте, ви знаєте, з цього приводу сьогодні побачила новину, от якраз мені здається, вона буде доречна, що в Україні зменшується кількість переселенців, бо вони повертаються на окуповані території та прифронтові міста через соціально-економічні труднощі на новому місці. Тобто, виходить, ми взагалі втрачаємо навіть переселенців зараз? Ну, чесно кажучи, я не знаю, наскільки це достовірна інформація. Це Лубінець звучить. Ну, можливо, воно є. Бо я реально не знаю ситуацію в такому плані, що багато повертається. Все ж таки, зона бойових дій є зона бойових дій. Не думаю, що дуже багато повертається. Але частково, да, люди теж повертаються. І тут теж важливий дуже психологічний факт. Є ще один момент. Тобто, взагалі, ситуації в таких, як склалося зараз в економіці України і, в першу чергу, з вимушеними переселенцями, жінками, завжди дуже важливий фактор – це самозайнятість. І самозайнятість може бути таким, як то скажемо, якорем, який допоможе людям якимось чином пережити оцей період складний. І взагалі в Україні є достатньо хороші можливості для самозайнятості. Тут ми маємо декілька факторів. З одного боку, це законодавство, тобто це спрощена система оподаткування для фізичних осіб-підприємців, яка дуже хороше себе зарекомендувала. І з другого боку, є досить багато міжнародних програм, які спрямовані саме на допомогу жінкам, жінкам-переселенцям. Ці програми фінансуються і USAID, і різними державами Євросоюзу. Ну, якщо ми зайдемо, скажімо, в інтернет і наберемо допомога жінкам-підприємцям в Україні, то ми побачимо дуже багато інформації, дуже багато пропозицій. Там є пропозиції спрямовані і на тих, хто хоче розпочати свій малий бізнес, і на тих, хто вже займається бізнесом, і навіть на тих, хто має долю якомусь відносно, ну, невеликому, скажімо, на рівні середнього чи такого малого, але ближче до середнього бізнесу. Тобто там є проєкти, там є грантові проєкти, тобто людям дають безпосередньо, пропонують, я не можу сказати, дають, скажімо так, пропонують фінансову допомогу грантову, яка не повертається при виконанні конкретних умов. І є кредити різного плану. І взагалі тут можливості є і можливості досить непогані. Але з другого боку, ми маємо ситуацію, коли держава не дуже хорошо відноситься до тих, хто хоче займатися своїм приватною справою. Як ті... Про що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, наприклад, останні підвищення податків. Так, військовий збір був піднятий до 5%. Це, ну, необхідність, це все, всі розуміють. Однак не можна зрозуміти, чому всім 5, а ФОПам, які працюють на спрощеній системі оподаткування, 10. Це явна дискримінація. І проблема навіть не в тому, що це дуже значна сума для оцих фізичних осіб-підприємців. Ні, проблема в тому, що це психологічна, бо держава показує, що ФОПи, які працюють на спрощеній системі оподаткування, вони не підтримуються державою.
вони є якісь погані, бо ми на них накладаємо більш великі податки. Тобто психологічно це буде впливати на те, що люди будуть думати, сьогодні нам ввели два рази більше податок на військовий збір, завтра нам ще щось ведуть більше, бо держава нас не любить. Це дуже важливий фактор. І чому було саме прийнято таке рішення, мені невідомо, але в мене є така, припущення, так? Припущення, да. Я хотів сказати інформація, ну це не зовсім правильно, припущення буде більш правильне. Таке припущення, що там зіграв в першу чергу особистий підхід пана Гетманцева, який дуже недолюблює ФОПів, що працюють на спрощеній системі оподаткування. Пан Гетманцев в нас очолює комітет по фінансам та податковим політиці Верховної Ради, і саме від нього пішло. Чому на рівні Верховної Ради не була виправлена ця ситуація? На мою думку, треба було поровну, як то кажуть, всім. Або всім 5, або всім 10. Всі це розуміють. Всі розуміють необхідність цього. Але коли одним так, а іншим так, то люди роблять відповідні висновки. Тобто тут ситуація пов'язана з тим, що, на жаль, ми маємо неоднозначну поведінку держави по відношенню до людей, які в такій складній ситуації, як зараз, хочуть якось і заробляти собі, і не напружувати державу додатковими витратами. Бо люди, які самі собі заробляють, вони не ходять до соціального забезпечення, не просять грошей. Вони заробляють собі самі. І вони теж, да, вони теж сплачують податки. Там, кажу, великі податки, не стільки великі податки. Але вони сплачують податки державі, вони не ходять з протягнутою рукою. І це, в першу чергу, стосується саме жінок. Бо якщо ми подивимось на статистику, хто в нас такі ФОПи, які працюють на спрощеній системі оподаткування, то ми побачимо, що більше 60% цих ФОПів – це саме жінки. І зараз цей відсоток ще збільшується, бо чоловіки йдуть на війну, чоловіки йдуть на якісь підприємства, теж більше пов'язані з військовим виробництвом, на рівні ФОПів, скажімо, ну щось можуть робити, щось можуть виробляти, але все ж таки побільше, більше самозайнятих, зайняті в торгівлі, це в невеликому виробництві товарів народного споживання, як казали раніше. От. І все більше там відсоток жінок. І тому, а в нас ще така ситуація, що Європа продовжує приймати. І жінки стоять теж перед такою дилемою. Да, ми можемо, скажімо, тут якось щось шукати, можливість якось заробляти чи реєструватися як самозайнята особа, чи кудись йти працювати, якщо ми не хочемо чи боїмось. Чи поїхати, скажімо, до тої ж Польщі чи Німеччини. А ви можете пояснити, будь ласка, як так сталося, що уряди тих країн, вони розуміють, що українці приїжджають, працевлаштовуються, вчать мову, платять податки, народжують там дітей, яких там дійсно не вистачає, а їх тепер не вистачає і в нас. А у нас не розуміють того, що треба будь-якою ціною затримувати жінок в Україні і створювати умови для того, щоб вони були українками і все це робили тут. От не кажіть, будь ласка, будь-якою ціною. Бо наша держава, на жаль, і наші високопосадовці, коли кажуть будь-якою ціною, то вони дуже часто кажуть, а ми заборонимо. От заборонимо, то як чоловікам заборонили виїзд, то там навіть давайте ми жінкам заборонимо. Тобто такі крайнощі будуть? Так, да, можуть бути, бо, на жаль, ми бачимо, що такі рішення такого плану, рішення приймають. Я вкладала в це приймають. Зниження оподаткування, якісь пільгові звісно, умови, для мене це означає будь-яку ціну. Звісно, це треба якраз йти таким шляхом. Тобто треба йти шляхом того, щоб не навантажувати додатково. Навантажувати додатково тих, хто захотів зайнятися особистим бізнесом, тих, хто працює як самозайняті особи. Треба шукати можливості, держава повинна все ж таки шукати можливості збільшення кількості робочих місць. Але я розумію, що зараз це дуже важко, однак ми бачимо, наприклад, ну от, скажімо, я фактично зараз мешкаю в Києві. Я досить часто буваю на Київському вокзалі. І от коли їхав до Дніпра теж. І що я побачив? Я побачив, що серед таксистів, які стоять
на вокзалі. Там вже чимало стало жінок. Чимало стало жінок, які працюють таксистами, які пропонують теж такі ж послуги, як таксисти-чоловіки. Скажімо, 5 років тому це було щось. А зараз, дивина. А зараз це дуже часто. Тобто жінки, вони замінюють чоловіків, але там, де можуть. Там, де можуть, зовсім не на всякій роботі жінка може замінити чоловіка, бо роботи є дуже різні. Дуже різні. Коли вантажників, потрібні вантажники, то тут жінки по більшості не зможуть замінити чоловіків. Хоча, як оператори, скажімо, тих спеціальної техніки для обробки вантажів, там кари, такі все. Ну, бувають ситуації. Жінки вже починають і осваювати і такі професії. Однак, все ж таки, з боку держави, таких якихось конкретних дій, спрямованих на системну роботу, ми не бачимо. Скоріш за все, ми бачимо ситуацію, скажімо так, шах туди, шах сюди, шах туди, шах сюди. Тобто, з одного боку, кажуть, да, треба, щоб жінки залишалися, щоб жінки народжувалися десь, дітей, щоб, але з другого боку, держава не може дати зараз, ну це зрозуміло, що не може, але не може дати такий рівень підтримки, який мають жінки, які поїхали за кордон народжувати, скажімо, дітей чи з малими дітьми поїхали. Але мені все ж таки здається, що тут є можливості. Ну от я вже говорив про міжнародну підтримку, про ті ж самі проекти грантової допомоги, які йдуть від USAID, які йдуть, скажімо, від держави Республіки Естонської, від Швеції, від інших таких країн. І вони спрямовані на те, щоб допомагати жінкам. Тобто тут треба взаємодія більше, на мою думку, на рівні державних органів, які повинні опікуватись соціальною проблематикою і проблематикою жінок в нашій країні, і з міжнародними організаціями, і на рівні Євросоюзу, і на рівні Єврокомісії, і на рівні окремих країн і окремих організацій, які допомагають і готові допомагати. В першу чергу, мені здається, тут недостає системності. Системності та чіткості у тому, як підходити до цієї проблеми. Тобто держава повинна побачити. Тобто конкретні посадовці, що таке держава? Держава – це конкретні посадовці, які працюють на тих чи інших посадах. Вони повинні побачити цю проблему, вони повинні серйозно починати опікуватися цією проблемою. Мені здається, поки що цього нема. На якому етапі буде вже пізно? Ну, мені дуже хочеться сказати, що пізно не буде ніколи. Але я не впевнений, що це саме так, тому що все ж таки люди, ну, люди психологічно інертні. А жінки, як то кажуть, психологічно інертні ще більше. Вони більш прив'язані до якогось постійного ритму життя, і до того, щоб воно йшло так, як... Стабільність, просто стабільно, хочеться стабільності. Стабільно, як було стабільно, так. Да. Ну, стабільно, так. Да. І тому все ж таки, ну, люди, які поїхали, скажімо, жінки, які поїхали, вже вони там третій рік, і частково вони вже там знайшли себе. Захочуть вони повертатися, не захочуть. Це питання. Хтось захоче, хтось не захоче. Ті жінки, що тут, теж вони повинні побачити, що все ж таки держава їми опікується. Тоді вони все ж таки будуть більше залишатися теж в Україні. Але проблема безпеки – це проблема, яка накладається на все. І тут, на жаль, нічого кардинального ми не можемо вирішити, поки йде війна. Але з приводу того, щоб створити от певні умови, є ще такі цікаві дані, що понад 3/4 непрацюючих жінок ВПО, які взяли участь в опитуванні соцконсалтингу, знаходяться насправді на межі. В них немає мінімальних грошей для покупки базових речей – їжі та одягу. Так от серед них найбільше жінок – це жінки передпенсійного віку,
тому що вони стикаються з ейджизмом, незважаючи на те, який вони досвід освіту мають. І мами, жінки, які мають дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, дуже важко знайти роботу таким категоріям. І знов таки постає питання, чи я буду бідкувати тут, чи я їду за кордон, де я чомусь потрібна. Якщо такий підсумок нашої розмови з вами зробити, які зараз бажано зробити кроки, аби хоча б не повернути тих, що виїхали, а затримати тих, хто тут і вагається? Ну, в першу чергу, це, мені здається, повинні бути все ж таки реформи всієї системи, яка спрямована на допомогу жінкам, і в першу чергу жінкам з малими дітьми. Тобто соціальна допомога повинна бути більш серйозною для жінок з дітьми. По-друге, все ж таки, що стосується ейджизму, тут ситуація складна. В нас в країні дійсно дуже високий рівень ейджизму. Я сам вже людина не дуже молода і можу сказати, що починаючи після 50-ти, я теж відчув на собі, що таке ейджизм. Але після того, як почалась війна, то в зв'язку з тим, що змінилася ситуація у потребі на ті чи інші види роботи, то ейджизму, на мою думку, стало менше. Ми стало менше, і це відноситься, в першу чергу, звісно, до чоловіків, бо стали потрібні ті люди, яким вже 60+, і навіть на такі роботи, як дальнобійники і таке інше. Але чи можуть на таких роботах працювати жінки? Ну, не впевнений. Хоча я не виключаю цього. Зараз дуже високий рівень технічної оснащеності. От. І пенсійні люди предпенсійного віку теж можуть бути зараз задіяні в економіці, але для того, щоб все ж таки теж держава повинна проводити системну роботу. Якщо вона не буде проводити системну роботу, ми бачимо, що пенсійний вік продовжує підвищуватись. Тобто програма підняття пенсійного віку, вона працює, пенсійний вік підвищується, і тому люди предпенсійного віку, жінки предпенсійного віку, дійсно в них ситуація значно важча, ніж у жінок середнього віку. От. І тут держава теж повинна. Тобто, з одного боку, звісно, не можна йти на якісь кроки, які інші будуть сприймати як дискримінаційні. Тобто, давати якісь дуже такі суттєві пільги саме, скажімо, для жінок предпенсійного віку, теж не є дуже правильно. Але тримати їх на рівні з усіма іншими? Але допомагати їм треба більше, не, скажімо, як то кажуть, я не рибу вам дам, я вам дам вудку. Тобто держава потрібно працювати над тим, щоб ці люди отримували можливості заробляти. І тут дуже великі можливості для роботи, тут треба дуже багато працювати. Ну, якщо це буде робити держава, якщо то будуть робити державні органи, то люди зможуть. Тобто це є і професійна орієнтація, бо вона ж можлива і в віці після 50. Ніхто ж не казав, що люди можуть вчитися лише до 25, скажімо, а після 50 вони вчитися не можуть. Можуть, але треба їх це запропонувати, і треба їх зацікавити. Навіть на такі роботи, як робота в ІТ, можуть перекваліфікатися люди. Тим більше, я кажу, що я не бачив статистики, але все ж таки мені здається, що серед ВПО дуже значна частина – це люди з вищою освітою. І вони теж могли б перекваліфікуватися на якусь роботу, пов'язану більше з інтелектуальною діяльністю. Але тут повинна працювати держава. На цьому давайте будемо з вами завершувати. Дуже дякуємо за ваші відповіді, за час, проведений з нами. Економічний експерт Віктор Жих був в студії «Дніпро ТІВІ». Друзі, від себе хочу додати, дуже хочеться, щоб всі розуміли та пам'ятали, що підтримка жінок – то є підтримка майбутнього України. Залишайтеся з телеканалом «Дніпро ТІВІ».